час отримання хабара ДБР затримало 2 працівників поліції. У Львові працівники ДБР затримали заступника начальника відділу кримінальної поліції та оперуповноваженого цього ж відділу управління поліції. Під час слідчих дій було встановлено, що поліцейські вимагали 2000 доларів США у підозрюваного. За ці гроші вони обіцяли не передавати додаткові матеріали у справі щодо крадіжок до слідчого відділення поліції. Досудове розслідування триває. Львівські поліцейські затримали 39-річного розповсюджувача наркотичних речовин. 24 травня проведено санкціоновані обшуки за місцем проживання чоловіка, в ході яких правоохоронці виявили та вилучили наркомісні таблетки, пакетики з розфасованою порошкоподібною речовиною, зовні схожою на метадон, шприци, грошові кошти, отримані від реалізації наркотиків та інші речові докази. Проти чоловіка відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. На об'їзній дорозі міста Буськ відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі трактора та легковика. Причиною автопригоди стала нічна пора доби та негабаритна сівалка, яка була розміщена на тракторі. Водійка позашляховика не помітила сівалку та здійснила зіткнення. В результаті ДТП жінка отримала забій руки, але від госпіталізації відмовилась. Значних ушкоджень зазнав позашляховик. Важливим є той факт, що пересування трактора здійснювалося в присутності машини супроводу на оранжевих маячках. Причини автопригоди встановлюються. Радехові під час пожежі в гаражі вщент згорів автомобіль. 24 травня в Радехові близько 22 години в целяному гаражі виникла пожежа. До місця події було направлено вогнеборців Державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів. В складі ланки ГДЗ проводилося гасіння автомобіля «Opel Vectra», який знаходився в гаражі. Внаслідок пожежі повністю знищено автомобіль, перекриття та речі домашнього вжитку. Причини виникнення займання встановлюють правоохоронні органи. 25-річний водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, відправлено на лікарняні ліжка двох неповнолітніх дівчат. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 24 травня близько 1-ї години ночі у місті Буськ. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля ВАЗ, мешканець Золочівського району віком 25 років, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет, де й транспортний засіб перекинувся. Внаслідок ДТП тілесні ушкодження отримали пасажирки автомобіля, 17-річні жительки Буська. Дівчата було доставлені до лікарні. Під час медичного освідчення у крові водія було виявлено 2,39 проміла алкоголю. Досудове розслідування триває.